Шановна пані президентко, шановні члени делегації, насамперед я хочу сказати, що я дуже радий бачити вас в Україні в дуже особливий день, в День Конституції України. Дуже от хочу подякувати усьому народу Словенії, вам, парламенту, уряду, всім, хто долучився і продовжує долучатися до підтримки України у всіх напрямках. Мова йде про військовий напрямок допомоги, про фінансовий, про гуманітарний, про будь-який, де Словенія справді показала, що таке справді бути другом України. Я хочу від імені українського народу, від імені українського парламенту подякувати вам всім за це.